З метою упорядкування діяльності колекторських компаній, кредитних компаній та спілок, а також деяких банків та установ, що видають кредити, а саме з метою визначення порядку взаємовідносин між кредиторами та боржниками, у 2021 році внесено зміни до деяких нормативно-правових актів. Основним завданням, яке переслідує оці от зміни до законів, це, по-перше, щоб Національний банк України веде реєстр колекторських компаній, які надають отакі послуги в фінансовій діяльності. Банк або кредитна спілка, або інша установа, яка видала кредит, якщо вона залучає кредитну компанію, вона зобов'язана використовувати колекторську компанію, яка включена до цього реєстру. Цей реєстр ведеться Національним банком України. Відтак, законодавчо визначено основні правила спілкування між кредитором та боржником і встановлено ряд заборон. При першій зустрічі з клієнтом або при першому контакті із боржником колекторська компанія або представник колекторської компанії зобов'язаний представитися, озвучити від імені або на підставі чого він діє, озвучити суму боргу, з чого вона виникла, поводити себе коректно, максимально коректно. Таких дзвінків має бути не більше, як 2 протягом дня, в період з 9 до 19 години. Не можна турбувати ближніх родичів, сусідів, колег по роботі і так далі. Тобто контакт колекторської компанії, працівників колекторської компанії повинен відбуватися сугубо лише із боржником. Крім телефонних дзвінків, колектори можуть надсилати боржнику поштову кореспонденцію. Забороняється на листах або на конвертах використовувати написи з погрозливими, з погрозами, наприклад, боржник, от як раніше було, боржник, там, вас буде арештовано чи буде стягнуто майно, вас передають до суду. От такі написи загрозливого характеру, або які розкривають для сторонніх осіб ваші суми боргу і так далі, вони забороняються. На сьогоднішній день колекторська діяльність уже приведена до європейських стандартів, переконаний юрист. В разі порушення колекторської компанії, працівниками колекторської компанії в оцих умов, на саму колекторську компанію може бути накладений штраф від 51 до 102 тисячі гривень. Може бути тимчасова заборона займатися цим видом діяльності, або навіть до позбавлення ліцензії займатися таким видом діяльності. За статистикою, кількість скарг і нарікань на дії колекторів, зокрема у Закарпатті, суттєво знизилася. Раніше у нас дійсно було достатньо багато таких звернень, коли до Мукачевського місцевого центру зверталися люди із проблемами, які виникають в ході спілкування з колекторськими компаніями. В основному із-за того, що працівники колекторської компанії вели себе некоректно, з погрозами, з дозвонами, систематичними дозволами протягом не тільки дня, але і вночі, що категорично заборонено якраз цими змінами. Якщо ж погрози від представників колекторської служби до вас все-таки продовжують надходити, юрист рекомендує клієнтам-боржникам фіксувати некоректну поведінку колектора. Клієнт повинен зібрати максимально докази некоректної поведінки або погроз або інших якихось дій з боку колекторської компанії. Із цим пакетом доказів йому необхідно в першу чергу звернутися до Національного банку України, на його гарячу лінію, на його адресу Національного банку, і вже Національний банк, який спостерігає за цією діяльністю, який моніторить діяльність колекторських компаній, буде реагувати свого боку, буде реагувати на ці випадки. Отже, щоб не стати жертвою недопустимої поведінки колекторів, людям необхідно не тільки знати свої права, а й уміти їх захистити.